Час новини на 34-му телеканалі. У студії Євген Коптєв. Головні події понеділка в деталях від наших журналістів. У Дніпрі чоловік розгулював із гранатою в руці. Боєприпас йому дав приятель, висмикнувши кільце. Ціни повзуть вгору. За тиждень в супермаркетах здорожчали майже всі основні продукти. З 2019-го в Україні заборонять мікроавтобуси, перероблені з вантажних. Чи залишаться пасажири без транспорту, знають журналісти деталей. Ну і тепер про все докладно. Вибуховий жарт. На житломасиві Північний затримали чоловіка із гранатою. Він зателефонував до поліції та повідомив, у нього в руці боєприпас без чеки. Снаряд йому дав товариш. Чим все закінчилося, деталі від Олени Кузьменко. Он или нет? Я крепко держу. Держи руку. Да держу, крепко. Держи. І досі трішки схвильований патрульний Олександр Цуканов згадує вчорашню зміну. Чоловік знаходився в паніці, кричав, що зараз витягне гранату, тому що не може тримати її. Патрульним надійшов виклик, що на житломасиві Північний бігає чоловік з гранатою. Чоловік з ознаками алкогольного сп'яніння і насправді перебував в людному місці, тримав в руці гранату. Він просив про допомогу, хотів позбавитися цього боєприпасу. Але вже не міг відпустити, тому що міг пролунати вибух, рука також була втомлена. Близько 40 хвилин Олександр Цуканов просидів з чоловіком, примотавши до його рук свої. Держи. Патрульний каже, руки тремтіли, а голова гуділа від думок. Його руки зверху мої і скотч сильно крепко тримати. Пальці вже синіли потихоньку. Ми пару разів відбігали теж, ми теж живі люди, було страшно. Фіксували один раз, потім, коли чоловік сказав, що вже не може тримати, ми відбігали в сторону, розрізали, потім опять його успокоїли, опять вже перемотали. Вибухотехніки вилучили гранату і виявилося, що вона не справжня. Як розповів потерпілий, боєприпаси йому дав товариш. Вирвав запобіжник і втік. Друга жартівника затримали вдома. Він житель Дніпра, раніше несудимий. В ході обшуку у чоловіка 1960 року народження в домоволодінні було виявлено снаряд 82-го калібру та частину корпусу від іншого снаряду. Все це і також гранату відправлено на експертизу. Поліцією порушено кримінальне провадження. За незаконне поводження зі зброєю чоловіку загрожує до 7 років в'язниці. Патрульний Олександр Цуканов від керівництва міста отримав іменну подяку, хоча каже, героєм себе не вважає. Ваш поступок достоїн уваження і благодарності. Огромне вам спасибо. Я передаю вам благодарність від мера міста і внутрі іменна премія від мера Бориса Філатова. Огромне вам спасибо, ви настоящий герой. Олена Кузьменко, Олександр Довгань. Деталі. Аварія з дітьми. На Херсонщині з траси злетів автобус, який перевозив криворізьких школярів. Їхали до літнього табору під Генічиськом. Наразі відомо, що водій уникав зіткнення із машиною, яка загальмувала попереду і звернув у кювет. Обійшлося без постраждалих. Половину маршруток області на металобрухт. З 2019 року в Україні заборонять пасажирські мікроавтобуси, перероблені з вантажних. Про це заявив міністр інфраструктури Володимир Омелян. Чим їх замінять та чи не доведеться людям ходити пішки, розбиралася Анастасія Катаєва. 20 липня одразу дві масштабні ДТП з маршрутками. Одна біля Миколаєва, інша під Житомиром. 15 людей загинуло, ще 22 травмовані. Серед загиблих троє діти. Після цих автотрощ в Україні посилили вимоги до перевізників. Окрім постійних перевірок, хочуть заборонити перероблені маршрутки. Про це заявив міністр інфраструктури України Володимир Омелян. Із 1 січня 2019 року маршрутки, які були переобладнані з вантажних транспортних засобів на пасажирські, не будуть використовуватися для перевезення пасажирів. Такі автобуси будуть евакуйовуватися на штрафні майданчики і потім йтимуть на металобрухт. У Дніпрі ж кожна четверта маршрутка перероблена. Та їхні водії щодо цього не надто балакучі.
Такі маршрутки їздять переважно у віддалені райони, наприклад, до Тарумського, Самарівки чи на передову, бо ці напрями неприбуткові. Я навіть не представляю, що це буде. Це крах якийсь буде. Метро ще на ремонті. Дуже багато людей. Транспорт не ходить, трамвай не ходить, тролейбуси теж не ходять. Взагалі не знаю, що це буде. У Кривому Розі ситуація ще гірша, кажуть місцеві водії. Якщо переобладнані маршрутки таки заборонять, люди ходитимуть пішки, припускає Володимир. Чим ми будемо возити людей? Циганськими бричками, а? А їх много взагалі в Кривому Розі? Кого? Циганських бричок? Ні, от таких от переоборудованих машин. Много. Я вважаю, процентів 70. А на яких маршрутах? На центральних чи на якихось по краям? І на центральних, і на краях, по всьому місту. Велику кількість переобладнаних маршруток перевізники пояснюють тим, що купити їх дешевше. Та й випускають вантажних у 10 разів більше, аніж пасажирських. Якщо пасажирський стоїв, допустимо, раніше 25 тисяч євро, то можна було купити грузовий і переобладнувати його, і вложитися в 15. Проще було на ринку Європи знайти грузовий автомобіль, його переоборудовувати в рамках закону і розрішень в Україні. Різниці між справжнім пасажирським мікроавтобусом та переробленою вантажівкою, запевняють механіки, майже немає. По ходовим качествам вони однакові. Єдине, що встановлені сидіння українського производства. Вони немножко відрізняються від імпортного, менш комфортабельні. Врізаються вікна, люки, запасний вихід. І задня двір. Тож відмінність лише у салоні. Ось так виглядає пасажирський мікроавтобус. Здвіжні вікна, бачите, да? От три пари розположено. Сидіння більш широкі на 4 см. Ножки, які сьогодні сертифіковані і мають определену жорсткість. Поручні при вході по салону. Тих перевізників, які проігнорують заборону, позбавлятимуть ліцензії та штрафуватимуть на 17 тисяч гривень. Они получили возможность пользоваться переоборудованием, они ими пользовались до тех момент, пока государственная власть, органы местного самоуправления не изменили правила игры. Это вполне законно, то есть просто устанавливаются новые правила. Перевозчикам стоит либо принимать эти правила игры, либо отказаться от них и там переориентироваться на какие-то другие сегменты рынка. Та людям все одно, на чому їхати. Кажуть, аби лише маршрутки ходили за графіком. Меня устраивает, как пенсионера. Остается желать лучшего. Хотелось бы немножко комфортнее, конечно, ну а так ничего. Нормально. Анастасія Катаєва, Всеволод Прокоф'єв, Антон Філіп, Євген Лопатніченко та Олександр Бондаренко. Деталі. Наскрізні кульові поранення і середній ступінь тяжкості. У Дніпрі виходжують двох чоловіків, яких на Донеччині поранив ворожий снайпер. До лікарні Мечникова бійців доправили з Мар'їнки. Підстрелили їх під час патрулювання. Київська Русь. Йшли по вулиці. Увидели непонятного человека, который фотографировал позиции, попытались догнать. На обратном пути, когда они догнали его, снайпер подстрелил меня и моего товарища. Андрея, наскрізне кульове поранення плеча, ближче до ліктьового суглобу, а у Ільї кульове поранення справа стегна, теж в ділянці кульшового суглоба. Там ситуація дещо складніша, але вимагає етапних оперативних втручань. Хліб, яйця, курятина, олія та цукор. За останній тиждень у Дніпрі здорожчали основні продукти. На 12 гривень зросла в ціні свинина. За кілограм у середньому просять 109 гривень. Гречка та картопля додали у вартості 2 гривні. Трохи здешевшали молоко і макарони. Такі результати моніторингу міських супермаркетів. Його провели журналісти інформагентства «Мост Дніпр». Експерти кажуть, чекати падіння цін найближчим часом не варто. Спрос на валюту повисився. В результате гривна просела, и это не могло сказаться на всех товарных группах. Кроме того, прозвучало заявление Нацбанка, что к концу года курс доллара по отношению к гривне может составить 30 гривен с копейками. Найбільша гуманітарна місія в Україні. Штаб Ріната Ахметова 4 роки безперервно допомагає вижити мирним жителям Донбасу. Ця допомога врятувала понад мільйон людських життів. Зараз гуманітарний штаб доставляє набори виживання у 85 населених пунктів у прифронтовій зоні. А його програми спрямовані на порятунок пенсіонерів, дітей, людей з інвалідністю та багатодітних сімей. Про те, як допомагають – далі в сюжеті.
Дом нуждається в ремонті, перестройці. Будинок Валентини Дяченко майже зруйнований. Це наслідки обстрілу Новомихайлівки. Відновити житло багатодітна мати не може. Перевезла дітей до батьків. Кирило, Валерія і 5-місячна Люсьєна не можуть спати спокійно. Дитина середній почав просто вночі здрагувати, почав заїкатися, болі такої, що річ у нього. Заторможеною стало. Сильно стріляли, хата дрожала, побілка сипалась. Виїхати із зони бойових дій не можуть. Грошей бракує навіть на їжу. У селі більша частина людей без роботи. Раніше було в нас три фірми тут. Коровник, свинарник. Це все хватало нам. Навіть насобирали собі на свій дом. Від війни на Донбасі постраждало більш як 4 мільйони осіб. Україна – єдина країна в Європі, яка потребує гуманітарної допомоги. Штаб Ріната Ахметова підтримує мирних жителів Донбасу від початку конфлікту на сході країни. У 2014 році Рінат Ахметов об'єднав ресурси фонду, бізнесу групи СКМ і футбольного клубу «Шахтер» з цілею створення гуманітарного штабу. Гуманітарний штаб допомагав, допомагає мирним жителям Донбасу, які в цьому більше всього нуждаються. То, что они делали и делают, продолжают делать сейчас уже на подконтрольной территории. И мы все, абсолютно международное сообщество, поощряем и очень говорим спасибо в этом плане, что такое дело, хорошее дело делается. Штаб допомагає мирним жителям Донбасу щодня. Фактично рятує від голоду літніх людей, дітей і людей з інвалідністю. За весь час роботи гуманітарного штабу врятовано понад мільйон людських життів. Видано більш як 12 мільйонів наборів виживання. 50 тисяч хворих отримали адресну допомогу на медикаменти та операції. З весни 2014 року із зони бойових дій евакуйовано майже 40 тисяч людей. На гарячу лінію надійшло близько мільйона звернень. 4 роки безперервної системної підтримки, унікальні програми, допомога населенню і адресна допомога, а також напрямки – реабілітація поранених дітей, здорове серце, ліки дітям, мирне літо дітям Донбасу – усі вони не припиняють роботи. Будемо намазувати на хліб? Да. Валентина Дяченко протягом 4 років отримує набори виживання. Коли їх привозять, мама спокійна, вона зможе приготувати своїм дітям обід. На этих кашах выросли мои дети. Все-таки они любят блинчики хорошие, хорошая мука там, паштеты хорошие у нас. Большое ему спасибо, конечно, за это. Хорошая помощь. Если бы не он, мы не знаем, что было бы. Для мирних людей по обидва боки лінії зіткнення кожен день – це випробування. Сотні тисяч живуть надією, що побачать небо без війни. Хочеться вже міра все-таки. Наталія Лоба, Вікторія Чистюхіна, Микола Осиченко. Деталі. Правобережжя без питної. Через ремонт на Ульському водогоні постачання припинять на 2 дні. Відключать воду вранці 8 серпня. Не буде її у Новокадацькому, Чечелівському, Центральному, Шевченківському та Соборному районах. Окрім Дніпра, без води залишаться і селища на околицях. Це Краснопілля, Братське, Старі Кудаки, Сурсько-Литовське. Увімкнуть воду 10 серпня. Коноплі серед поля в Царичанському районі. 6 тисяч кущів між кукурудзою та соняшником виявили правоохоронці. Власник ділянки – житель Дніпра. Він самотужки сіяв та поливав рослини. За це плантатор може сісти за грати на 3 роки. Другий врожай на Дніпропетровщині. Знову готуються збирати полуницю, а ще ожину, лохину і малину. Наша Тетяна Заєць поїхала до Могилівської громади, де створили перший в області ягідний кооператив. Про вітчизняний врожай дивіться далі. Давайте ягоду, народ! Ягоду, єжевіку важимо! Так голосно, майже на усе поле бригадир Інна Лінник сповіщає робітників про забір ягід. Одна до одної із самого ранку. Їх обережно знімають із кущів та сортують у тару, говорить жінка. Потім я оце забираю, записала людину і відвозю в холодильник. Збираючи, переважно мешканці сіл Царичанського району, свою роботу жартома називають агросолярієм. І ні на що не скаржаться, бо добре заробляють. На місяць, говорять, виходить до 9 тисяч гривень. Ось, наприклад, пані Наталя навіть відмовилася від заробітків у Чехії. Так, я хотіла виїхати за границю, але зачем їхати туди, якщо можна тут заробити? На території Могилівської громади ягідний кооператив існує всього півроку. У ньому об'єдналися 12 місцевих підприємств, говорить директор Андрій Оселедець. Привітаємо вас в нашому кооперативі.
Перший ягідний. Перший ягідний. Да, вот. Здесь ми сейчас вам покажемо наші які ягоди ми вирощуємо здесь. Разом із партнерами голова кооперативу демонструє ягідні плантації. На 30 гектарах вирощують малину, чорну і червону смородину, полуницю, ожину, лохину, 7 сортів винограду та плодові саджанці. Благодаря созданию кооператива получили возможность получить более расширенный рынок сбыта, выйти на сети. Вот мы сейчас работаем, например, с Варусом. Дальше ми там плануємо ще другими сітями підписати договор. А ще підприємці провели агроекспертизу, аналіз ґрунтів та води. Отримали вказівки, як правильно вирощувати ягоди та саджанці. Навіть ті сорти, які не звикли до нашої погоди, говорять члени кооперативу Роман Головко та Олексій Степанов. В цьому році у нас найперший, найобільний такий урожай. Велика листова маса, багато ягод, бо минулі роки через недостачу води, через пізні заморозки був втрачений врожай. Прирости прекрасні, як ви бачите, рослини чистенькі, здорові. Тобто, в принципі, в цьому році матеріал вийшов на стандарт. А цього сезону кооператори виготовлять пробну партію соків та джемів. Утім, аби розвиватися далі та створювати нові робочі місця, потрібні холодильники. Викласти на них майже 120 тисяч доларів із власного гаманця підприємці не в змозі. Фактично формується ось така міжмуніципальна співпраця. На допомогу фермерам прийшов центр місцевого самоврядування. Там залучили іноземних партнерів, грантодавців «Добре» та «Юлід». Ми хочемо допомогти розвивати далі цю тему, тобто звід збору перейти вже і до цілої промислової лінії. Це можуть бути унікальні заморожені уже вироби, ті ж самі вареники з полуницею, з малиною, з ягодою. Ця продукція має виходити брендовою. І ми допомагаємо сьогодні цим кооператорам розробити цей унікальний логотип. А ще місцеві підприємці хочуть відродити стародавній ягідний фестиваль, де усі бажаючі, відвідавши цю місцину, зможуть спробувати ароматну і дуже смачну ягоду. Тетяна Заєць, Олександр Муренко та Олександр Довгань. Деталі. Перший ремонт за 30 років. У Синельниковому реконструюють школу. Будівельники вже замінили покрівлю та вікна, проклали нові комунікації. Також у навчальному закладі оновили актову залу та спортзал. Нині внутрішні роботи тривають у класах та їдальні. У 7-й Синельниківській школі навчається майже 400 учнів. Пам'ятаю, неодноразово після дощів, після снігів текла криша. Було дуже доволі холодно, і приходилось вдягати верхній одяг. З прошлого року на території Дніпропетровської області начата реалізація програми президента України Петра Порошенка по реконструкції опорних і основних школ нашого регіону. В місті Синельниково ми закінчуємо в цьому році реконструкцію школи номер 7. І наостанок про змагання Робін Гудів у Дніпрі. Спортсмени з усієї України з'їхались до нашого міста, аби визначити найкращого у стрільбі з лука. Турнір тривав 2 дні. Секрети влучання у десятку дізнавався Андрій Замковий. Двісті пострілів по різних мішенях мав зробити кожен учасник марафону. Посмагатися у влучності приїхали за 30 спортсменів. Сегодня съехалось порядка 34 человек, из них 20 человек из других городов, это Киев, Харьков, Крынички, Запорожье, Полтава, то есть ну, много лучников из разных областей, поэтому наш марафон всеукраинский имеет статус. Задача пройти маршрут, на котором выставлены мишени, и сделать за день порядка 200 выстрелов результативных. Всем доброе утро! Браслет пришел! Одне з найважчих випробувань – стрільба верхи. Учасники зізнаються, якщо спочатку сідлати коней було страшно, згодом страх перетворюється на задоволення. Серед таких сміливців – Олександр. Окрім емоцій, хлопець поділився і секретами влучності. Саме головне – це настроєння самого стрілка, його психологічне стан. Якщо він о чомусь думає не том, або взагалі думає просто, вистріл вже не вийде чистим і хорошим. Головне – це відключити мозок і вистрілити. Тобто, остальное все воно приходить з опитом. Не менш напруженим етапом для учасників стала стрільба по рухливих мішенях. Полтавка Олена Свіркул – одна з переможців змагань. Дві кульки для пінг-понгу були збиті її влучною стрілою. Більше всього адреналіна, коли ти попадаєш, і хочеться попасти ще. І так приходиться боротися з собою в першу чергу, ніж з мішенью, тому що починається мандраж в тілі. Наступні змагання лучників заплановані восени.
Спортсмени визначатимуть найкращого у 3D-стрільбі. Андрій Замковий, Євген Лопатніченко. Деталі. Ну і на цьому у нас все. Усі новини вже на сайті 34.ua. Залишайтеся з деталями, якщо хочете знати ще більше. На все добре.